Ну, наступну тему ми хотіли б виконати з нагоди прекрасного свята, державного свята, яке сьогодні в нас, це День Конституції України. Тому наступну композицію я хотів би виголосити як тост. Давайте всі піднімемо тост. І наша група також. Ні, за Україну! За Україну! Наступна композиція називається «За Україну». Ми вітаємо вас з Днем Конституції України. Нехай наша ненька Україна буде єдина. Мирного неба нам над головою і всіх зі святом. Тому слава Україні! Україні! Слава Україні! Слава Україні! Теплику слава! Слава теплику! Ми піднімаємо тост за теплик! Ура! Пісню не знає. Ви що, готові? Пісню повторяється, можете. Є справжні козаки в цьому пабі? Не чути! Справжній козак – це не той, хто може випити відро горілки і бочку пива. Справжній козак – той, який любиненька Україна. Ви що, поїхали? Буйно! Буйно! І почали! За країну, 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 за краї
Щось ми не бачили тих козаків.